з 10 гривень 8 копійок до 18,75 за кубометр. Майже удвічі зріс тариф на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. А з використання внутрішньобудинкових систем її вартість – 19 гривень 66 копійок. Таке рішення прийняли члени виконкому на черговому засіданні. З метою забезпечення потреб громадян якісними послугами централізованого водопостачання водовідведення та приведення відповідності розміру тарифів до відповідні послуги, які не залежать від підприємств на підвищення розміру мінімальної заробітної плати і також нарахування на неї нарахувань, тариф на електроенергію піднялися. І тому підготовлено це рішення про затвердження вартості нових тарифів. Або ми і далі будемо дотувати комунальні підприємства з міського бюджету, або підняти тариф до реального економічного показника. 10 із 11 присутніх членів виконкому проголосували за, один утримався. Радують якимись своїми позитивними рішеннями, все для народу, як завжди. Ну, я рахую, можливо, вони з своїх зарплат можуть дозволити собі такі тарифи, але пересічний громадянин, нехай подивляться реально, які зарплати, які пенсії у людей, і тоді з цього виходять. Та не добре, не добре. Я не такої не підтримую. Любі підвищення тарифів для населення дуже погано. Мені цікаво, вони так пенсію піднімуть, щоб можна було платити і користуватися водою. На даний момент ми і так економимо. Раніше ми користували десь порядка 6-7 кубів, а тепер вкладаємо ще в 2. Таке. Такі реалії життя. Отрицательно, що ми можемо сказати, тільки отрицательно. Пусть піднімуть зарплату в 2 рази більше, ми не проти, тоді води в 2 рази більше. Ну, звісно, хотілося б жити краще, однозначно. Просто неможливо пенсіонерам виживати. Ну, субсидію ми отримуємо, ну, то спасіння. А так я не знаю, як люди, хто платить за все це. Просто шкода людей. Люди практично, виходить, то, що заробили, все дати треба за комунальні послуги. Це дуже важко. Людям важко, мені шкода людей і всіх нас, на жаль. 23 гривні 83 копійки за кубометр або 128 гривень 46 копійок за тонну. Такий тариф на послуги з вивезення, складування та захоронення твердих побутових відходів для бюджетних установ та юридичних осіб затвердили члени виконкому. Для порівняння, попередній тариф складав відповідно 14 гривень 22 копійки та 76 гривень 22. Крім того, прийняли рішення про оголошення конкурсу на міські автобусні перевезення пасажирів та затвердили 2 нові маршрути – номер 12 та 13. 12-й маршрут – це митрополит Володимир, вулиця Івана Франка, а 13-й – Гойдель, Тіберезовий Клименті. Серед прийнятих рішень – оприлюднення правил приймання стічних вод до системи централізованого водопостачання для ознайомлення містян, приватизація квартир, присвоєння поштових адрес, організація літніх мовних таборів при школах. Освітня школа номер 7, номер 13, спеціалізована школа номер 4, НВК номер 10, НВК ЗАЗОШ 1 ступеня гімназія – це табори. З мовні табори з даним перебуванням та при ЗОШ номер 20, НВК номер 6, НВК номер 11, табори з даним перебуванням, безкоштовний відпочинок для 700 дітей з різних кількових категорій. 28 розпоряджень міського голови були прийняті між засіданнями виконкому, з якими ознайомили присутніх наприкінці.